На сьогоднішній момент майже всі автовокзали та автостанції Дніпропетровської області відчинені. На повну потужність вони ще не працюють, звісно ж. Тому маємо ситуацію, коли працює від 35 до 45% касових зон, які розташовані на автовокзалах і автостанціях. Касири продають квитки виключно за наявності індивідуальних засобів захисту. З тисячі відправлень, які щоденно відбувались від автовокзалів та автостанцій Дніпропетровщини, працює сьогодні близько 350.